Розділ сьомий, як професор Моштерпін у князівській винарні досліджував природу, розпач студента Бальтазара, добрий вплив гарно устаткованої вілли на родинне щастя, як Проспер Альпанус подарував Бальтазарові черепахову табакерку, а потім виїхав. Бальтазар, що ховався в селі гох якобсгайм отримав від референдарія Пульхера такого листа. Справи наші, любий друже Бальтазаре, йдуть щораз гірше. Наш ворог, огидний цинобр, тепер уже міністр закордонних справ і отримав орден зеленоплямистого Тигра з двадцятьма гудзиками. Він попав у князеві улюбленці. І робить усе, що тільки йому заманеться. Професор Моштерпін так напендючився, що мало не лусне з дурної пихи. Через свого майбутнього зятя він отримав посаду генерал-директора всіх природничих справ у державі, що дає йому багато грошей та інших прибутків. Як генерал-директор природничих справ, він цензирує та ревізує сонячні місячні затемнення. А також передбачення погоди в дозволених у державі календарях, а особливо досліджує природу в резиденції та її околицях. Маючи таку посаду, він отримує з князівських лісів найрідкісніших птахів, найкращих звірів і, щоб дослідити їхню природу, велить засмажити їх і з'їдає. Він також пише тепер. Чи, принаймні, запевняє, що пише трактат про те, чому вино має інший смак, ніж вода, та інакше впливає і хоче присвятити цей трактат своєму зятеві. Цинобер також поклопотався, щоб Моштерпін міг увесь час студіювати цю тему в князівській винарні. Він простудіював уже таким чином пів. Оксгофта старого Ренського і кількадесят пляшок шампанського, а тепер узявся саме до бочки Аліканте. Наглядач винарні руки ламає. Отож живеться професорові. А він, як тобі відомо, найбільший ласун у світі і мав би справді райське життя, якби не мусив виїжджати раптово на село, коли виб'є градом. Міністр ніяк не може забути про чухана, що дістав від тебе. Він заприсягся помститись, і тобі ніяк не можна з'являтися тепер у Керепесі. Та й мені також добре перепадає за те, що я підгледів, як дивно зачісувала його крилата дама. Поки цинобер буде князевим улюбленцем, мені, мабуть, годі й думати. Про якусь пристойну посаду. Моя лиха доля завжди зводить мене з цим виродком, там, де я й гадки не мав його зустріти, а кожна зустріч стає для мене фатальною. Недавно міністр у повному параді зі шпагою, зіркою та орденською стрічкою, був у зоологічному кабінеті і, за своєю звичкою, спираючись на паличку, стояв і гойдався навшпиньки. Перед скляною шафою, де сиділи дуже рідкісні американські мавпи. Чужинці, які оглядали кабінет, підійшли до шафи, і один із них, побачивши потворного курдупеля, вигукнув Ой, яка гарна мавпочка, яка мила тваринка, окраса всього кабінету. Ой, як же ця мавпочка зветься. З якого вона краю. Тоді доглядач. Торкнувши Цинобера за плече, цілком поважно сказав. Еге ж, це дуже гарний екземпляр. Чудова бразильська мавпа, так звана Ревун вельзевул. Лінеєва мавпа вельзевул, чорна бородата, на ступнях і коло хвоста темно червона. Тобто ревун. Добродію! Визвірівся курдупель на доглядача. Ви що? Схибнулися чи, може, зовсім збожеволіли? Який я вам, Вельзебул, який ревун? Я Цинобер, Міністр Цинобер, Кавалер ордена зеленоплямистого тигра з двадцятьма гудзиками. Я стояв недалеко і зареготав. Не міг утриматись, навіть якби мене хто вбив за те на місці. А і ви також, Також тут, пане референдарію. прорипів він до мене, і його відьмацькі очі спалахнули червоним блиском. Бозна як так сталося, але чужинці й далі вважали цинобера за найкращу і найрідкіснішу мавпу, яку будь коли бачили, і хотіли. Погодувати його волоськими горіхами, що їх дістали з кишень. Цинобр з люті мало не луснув, дух йому захопило, ніжки відмовились служити. Він покликав камердинера, і тому довелося на руках віднести його в карету. Я навіть сам собі не можу пояснити, чому ця пригода викликала в мене проблиск надії. Це... Перша неприємність, що спіткала відьмака. Стало напевне відомо, що недавно Цинобер вернувся вранці з садка дуже розгублений. Крилата жінка, мабуть, не прийшла, бо зникли його прекрасні кучері. Чуб у нього кудлами спадав на плечі, аж князь барсанув сказав Не занедбуйте так туалету, шановний міністре. Я пришлю вам свого перукаря. На що цинобр нібито дуже ввічливо відповів, коли, мовляв, той прийде, він звелить виконати його у вікно. Вели. Розпачі від того, що він вичитав у листі, Бальтазар кинувся в ліс, у саму гущавину, і почав голосно нарікати. Хіба можна жити? казав він, хіба можна жити, коли всяка надія пропала? Коли всі зорі зайшли, і мене бідолашного огортає темна темнісінька ніч? Нещаслива моя доля. Мене перемагає темна сила, що згубно вдерлась у моє життя. Чи не дурний я був, шукаючи рятунку, в проспера Альпануса? Того проспера Альпануса, який мене самого звабив пекельними штуками і прогнав з Керепеса? Бо прочуханку, якої я дав дзеркальному відбиткові, він спрямував на спину живого синобира. Ох, кандідо, коли б я міг забути тебе, ангеле, та ба, ще могутніше, ще дужче, ніж будь коли, горить в мені вогонь кохання. Всюди ввижається мені чарівна постать коханої, що з солодким усміхом тужно простягає до мене руки. Я ж бо знаю, ти кохаєш мене, миле, люба кандідо. І через те я й повний такої безнадійної, смертельної туги, що не можу тебе врятувати від жахливих чарів, в які тебе спіймано. Зрадливий проспере, чи я перед тобою завинив, що ти так жорстоко мене підманув. Уже зовсім смеркло, всі лісові барви зблякли в сірій імлі, аж раптом щось дивно блиснуло. Не мов би серед дерев та кущів зійшла вечірня зоря, і тисячі комашок, зазищавши й зашелестівши, знялись угору на своїх крильцях. Світляні золоті жуки шугали туди й сюди, а між ними пурхали різнобарвні метелики, розсіваючи навколо пахучий квітковий пилок. Шелести гудіння переходили в ніжну, солодку музику, що втіхою лягала на Бальтазарову роз'ятрену душу. Над ним усе ясніше жевріло променисте світло. Він здивовано глянув угору і побачив Проспера Альпануса, що летів до нього на якійсь чудній комасі, трохи схожій на польового коника, розмальованого в найяскравіші барви. Проспер Альпанус спустився до юнака. І сів біля нього. Тим часом коник полетів у кущі й приєднався до співу, що бронів по всьому лісі. Ти бальтазаре. сказав Проспер Альпанус. Лагідним голосом, дуже несправедливий до мене. Так страшно, зрадливо лаєш мене тепер, коли мені пощастило переважити чари, які руйнували твоє життя, коли я, аби тільки швидше тебе знайти, розрадити тебе, сідаю на свого улюбленого Стрибунця і лечу сюди з усім, що може дати тобі користь. Але немає нічого гіршого за муки кохання, ніщо не може зрівнятися з нетерпінням душі, яка впала в розпач з кохання й туги. Тому я тобі прощаю, бо таке було й зі мною, коли я приблизно дві тисячі років тому закохався був в одну індійську принцесу на ім'я Бальзаміна. І в розпачі вирвав бороду своєму найкращому приятелеві, черівникові Лотосу, через що, як ти бачиш, і сам не ношу бороди, щоб і зі мною не сталося такого. Але докладно розповідати про це та ще й у такому місці було б дуже недоречно, бо кожний закоханий хоче почути лише про своє кохання. Тільки воно, мовляв, уваги варте. Як і кожний поет хотів би слухати тільки свої вірші. Отож до справи. Знай же, що цинобер це жалюгідний каліка, син однієї бідної селянки. І, що зветься він, власне, Малюк Цахес. тільки з пихи узяв він пишне ім'я Цинобер. Патронеса фон Рожа Гожа. Чи власне славетна фея Бельверде. Бо це саме вона і є, знайшла малу потвору на дорозі. Фея так думала коли природа, немов мачуха, скривдила його, то вона нагородить малого дивним таємничим даром, завдяки якому все, що хтось доброго подумає, скаже чи зробить у його присутності, йтиме на його рахунок. Ба навіть сам він у товаристві освічених, розумних, дотепних людей буде шанований, як освічений, розумний, дотепний, і взагалі його матимуть за найкращого з тих, серед кого він перебуватиме. Ці дивні чари сховані в трьох вогненно блискучих волосках, що тягнуться через малюкове тім'я. Кожний дотик до тих волосків. Як і взагалі до голови, для нього болючий, ба навіть згубний. Тому Фея і зробила його чуб з природи рідкий і кострубатий, густим і кучерявим, щоб він захищав малюкові голову, ховав червону смугу і зміцнював чари. Кожного дев'ятого дня Фея сама зачісувала малюкові кучері магічним золотим грібінцем, і та зачіска зводила на нівець усі спроби знищити чари. Але грібінець той був знищений міцним талісманом, якого я зумів підсунути добрій феї, коли вона відвідала мене. Тепер вся річ у тому, щоб вирвати ті вогнисто червоні волоски. І цинобер знов перетвориться на ніщо. Тобі, мій милий бальтазаре, призначено знищити ті чари. Ти сміливий, дужий, спритний, ти зробиш це так, як треба. Візьми це маленьке відшліфоване скельце, підійди близько до малого цинобера, де б ти його не зустрів, пильно подивись через це скельце на його голову. І виразно побачиш, як три червоних волоски окремо від решти тягнуться через його голову. Міцно схопи їх, незважай на пронизливий котячий вереск, який він щинить, вирви заразом усі три і там же на місці спали. А то... Проспере Альпанусе. вигукнув Бальтазар. Хіба ж я вартий такої доброти, такої великодушності після свого недовір'я до вас? Тепер я глибоко в серці відчуваю, що моїм стражданням надходить край, що мені відкриваються золоті брами райського щастя. Я люблю, повів далі про Альпанус. Люблю юнаків, які, так, як ти, оце Бальтазари, в чистому серці своєму носять тугу й кохання, і в грудях у яких ще звучать акорди, що лунали в далекій країні, повній божественних див, у моїй вітчизні. Щасливці, обдаровані цією внутрішньою музикою, єдині, кого можна назвати поетами. Хоча багатьох з них і лають за те, що вони беруть у руки перший ліпший контрабас, починають будь як грати, деренчання бідолашних струн під своїми кулаками вважають за чудову музику, яка бренить із глибини їхньої душі. Я знаю, мій любий Бальтазаре, тобі часом здається, ніби ти. Розумієш дзюркіт струмочків, шум дерев, навіть здається, ніби полум'яне вечірнє зоря промовляє до тебе словами. А тож, Бальтазаре, в такі хвилини ти справді розумієш дивовижні голоси природи, бо в твоїй власній душі здіймається божественний звук, який зроджує чудова гармонія найпотаємніших глибин природи. Ти граєш на фортепіано, о поете. Тож знаєш, що на кожний звук відгукуються споріднені йому звуки. Цей закон природи є щось більше, ніж просто порівняння. Так, о, поете, ти набагато кращий, ніж про тебе думають, ті, кому ти читав свої спроби, в яких намагався пером і чорнилом перекласти на папір внутрішню музику. Ті спроби. Ще не таке велике досягнення, але спер Альпанус Замовк. А здивований Бальтазар дивився на нього, широко розплющивши очі, і не знав, що сказати, бо вірша, якого він вважав за найфантастичнішого з усіх своїх писань, проспер зрахував до історичних спроб. Ти, мабуть, повів далі проспер Альпанус, і на його обличчі з'явилася лагідна усмішка, ти, мабуть, дивуєшся з моїх слів. Можливо, багато чого в мені здається тобі дивним, але не забувай на думку всіх розважних людей, я особа, що має право виступати лише в казках. А ти знаєш, любий Бальтазаре, що такі особи можуть чинити різні диватства і молоти різну нісенітницю, яка їм тільки спаде на думку, а особливо тоді, коли за всім тим є щось таке, чого не можна заперечити. А тепер далі. Коли фея, роже Бельверде, так завзято допомагає потворному Циноберові, то ти, мій бальтазаре, цілком під моїм захистом. Тож послухай, що я для тебе надумав зробити. Чарівник Лотос учора навідався до мене і приніс мені тисячу привітів, але й стільки ж докорів. Від принцеси Бальзаміни, яка прокинулася зі сну і в чарівних звуках чартабгади, величної поеми, що була нашим першим коханням, тужно простягає до мене руки. І мій давній приятель, міністр Юхі, також привітно киває мені з Полярної зірки. Я повинен їхати в далеку-далеку Індію. Свій сільський маєток я покидаю, але не хочу там бачити іншого господаря крім тебе. Завтра я йду в Керепес і накажу виготовити формальний дарчий запис, де назвуся Твоїм дядьком. Коли Циноберові чари будуть знищені, ти з'явишся до професора Моша Терпіна як власник чудового маєтку. Чималого статку, посватаєш прекрасну кандіду, і він з великою радістю дасть згоду на ваш шлюб. Але це ще не все. Коли ти переїдеш з кандідою до мого маєтку, то щасливе подружнє життя буде тобі забезпечене. За прекрасними деревами в саду росте все, що потрібне в господарстві, крім найчудовіших фруктів. Ти побачиш там найкращу капусту і взагалі добірну, смачну городину, якої не знайдеш ніде навколо. Твоя дружина матиме найперший салат, найпершу спаржу, кухня влаштована так, що з горщиків ніколи нічого не збігає і жодна страва не пригорає, хоч би ти навіть на цілу годину спізнився до столу. Килими, Покриття на стільцях та канапах мають таку властивість, що навіть і найнезграбніші служники не зможуть їх заплямити, а так само не зможуть розбити ні порцеляни, ні скла, хоч як би намагалися, хоч би навіть кидали об найтвердішу підлогу. Нарешті кожного разу, коли твоя дружина заходиться прати білизну на великій галявині за домом, Буде найкраща година, хоча б навколо і йшов дощ, гриміло й блискало. Одне слово, бальтазаре, там зроблено все, щоб ти міг біля своєї любої кандіди спокійно і безтурботно втішатися домашнім щастям. Але тепер мені час додому, щоб у товаристві свого приятеля Лотоса приготуватися до скорого від'їзду. Прощай, Бальтазаре. Проспер, свиснув раз, другий, десь близько зазищав коник і підлетів до нього. Загнуздавши його, проспер, скочив у сідло, але вже трохи відлетівши, раптом затримався і вернувся до Бальтазара. Я мало не забув, сказав він, про твого товариша Фабіана. Тоді на мене найшов жартівливий настрій, і я занадто суворо покарав його за негречність. Ось йому табакерка, там є те, що його втішить. І проспер дав Бальтазарові маленьку, добре виглянсувану черепахову табакерку, яку той сховав у кишеню. Так само, як і маленький лорнет, отриманий від Проспера, що з його допомогою він мав знищити ценоброві чари. Проспер Альпанус. Зашурхотівши, перелетів через кущі.